На цьому тижні, під час засідання містобудівної комісії, ми випадково дізналися інформацію, так кажучи, з залаштунків нашого політичного життя з непублічної сторони. Коли ми почули розмову депутата Ямщикова зі своїм співрозмовником, де він обговорював схеми роздачі місць і мафів по місту Полтаві. Чи беруться за ці роздачі, за ці виділення на 2-5 років якісь кошти, то хай визначаються правоохоронні органи. Мене цікавить це з точки зору депутата міської ради і з точки зору розуміння того, що наше місто існує завдяки податкам наших підприємців. І ці умови, які зараз створюються в місті Полтава, коли неможливо отримати дозвіл нормально, коли ці дозвола вирішуються, видача цих дозволів вирішується не на комісії фактично, а за лаштунками десь, кулуарно, то це дуже погана тенденція. Тим більше, що стосується так званих мафій, борцями з якими в тому числі і пан Ямщиков був свій час. Зараз же, як з'ясувалося, це все видається десь там і вирішується, кому видавати, кому не видавати за лаштунками. Тому я просив би пана Ямщикова, по-перше, прокоментувати цю ситуацію і пояснити, що він мав на увазі, коли він спілкувався зі своїм співрозмовником щодо видачі цих дозволів. До вас, пані Катерина, в мене є питання як до керівника міської ради зараз, і хотів би, щоб ви прокоментували, чому, хто і за чиєю вказівкою видалив відеозапис цієї комісії на платформі YouTube. Тобто одразу після розмови Ямщикова по телефону, яку він не приховав, це відео було видалено. Тобто це, ну, дуже схоже на те, що намагалися приховати докази якогось певного злочину. Тому теж прошу вас прокоментувати, що ви про це думаєте і хто це зробив. Дякую вам.